вихідні скористю. Українська асоціація інвалідів АТО Миколаївщини ініціювала проведення змагань серед учасників антитерористичної операції. Що за змагання та яку зброю обрали чоловіки – дивіться далі в сюжеті. Замість зброї у руках Кия – ціль кулі. Вже не вперше учасники антитерористичної операції збираються у цьому місті, аби пограти у більярд. Нам дали можливість раз на тиждень, на 3 години збиратись та проводити свій підготовку до турніру з більярду. Треба зазначити, що дуже багато хлопців відгукнулися, і сьогодні на кожен такий захід приходять від 20 до 50 учасників АТО. Для атовців це не просто гра, а своєрідна терапія. Адже зі стресовою ситуацією, яку кожен з них пережив на сході, деякі з хлопців не можуть впоратись самостійно. Це дуже важливо, тому що, скажімо так, дуже багато тих хлопців, що повернулися із АТО і, може, впали у якийсь розпач, якось, може, такий званий сумнозвісний синдром ПТСР, синдром посттравматичного стресового розладу. А з іншого боку, спілкування із своїми друзями, побратимами дуже важливо у своєму колі. Такі зібрання вже стали традицією для вояків. Олександр втретє приходить пограти в більярд. І хоч говорить, що не сильно грає, сам більярд йому подобається. Гра, звісно, допомагає, розслабляє, дуже добре прийти, відпочити, круг спілкування, люди всі свої, всі, хто був там, всі, хто знає цю біду, всі дуже добре. Треба щось робити, к чому-то стремитися. Во-первых, это дает возможность отточить свои навыки в игре бильярд. Во-вторых, очень приятные эмоции от общения со своими побратимами в ходе игры. Евгения Голубова, Юрий Руденко, телевизионные новости Миколаевщины.